Кремезні хлопці зі сталевими м'язами і дівчата з ідеальними формами зібралися на міжнародний турнір з бодібілдингу та фітнес-бікіні у Тернополі. Найкращі атлети з усього світу з'їхалися в ці вихідні, щоб позмагатися за призовий фонд у 10 тисяч доларів. Кому пощастило, розкажуть наші кореспонденти. У Тернопільському палаці культури зібралися десятки найкращих спортсменів із Польщі, Норвегії, Естонії, Німеччини, Чехії, України та навіть Росії. Ідея проведення належить місцевому спортсменові Олегу Кривому. Було таке бажання, щоб в нашому місті, да, в нас в Україні відбувалися змагання якихось міжнародного характеру, і щоб спортсмени також мали можливість заробити якісь певні фінансові кошти, щоб вони відчули себе потрібними, так, щоб не тільки всі старались заробити з них, а також вони отримали якусь, можна сказати, фінансове заохочення. Перед виходом на сцену атлети розігріваються в холі. Я розігріваю свої м'язи перед виходом на сцену. Це потрібно для того, щоб у них надходила кров і вони ставали об'ємнішими. Хоча, якщо чесно, тут іще й досить холодно. Степан Степанков із Харкова – наймолодший учасник. Та у свої 21 рік він уже чемпіон Європи серед юніорів. Розповідає, підготовка до змагань була непростою. Виснажливі щоденні тренування та сувора дієта. Є спортсмени ті, що старші. Я наймолодший з них. Я поки можу виграти їх тільки за рахунок своєї якості мишць, проработки сухості і пропорції. А масою я поки не можу виграти. Естонець Ойт Ківікас – бодібілдер із понад 25-річним стажем. На своїй батьківщині він 18-разовий абсолютний чемпіон. Цей турнір у його кар'єрі за рахунком вже 157-й. Я завжди собі вже 20 років назад поставив путь, що я не достигаю ці результати за 2 роки. Многі люди думають, да не прийде, вони думають, якщо я за 2 роки не буду там чемпіон світу, тоді я не буду займатися цією. Я почав завоювати свої важливіші титули після 35 лет. Спортсмены, конечно, как достойны, у всех много титулов. Мне просто как приятно здесь быть, помогать Олегу. Впечатления очень-очень хорошие. Просто здесь люди даже добрые вот приняли меня и атлетов очень-очень хорошо. Вы сами, наверное, видели, да, вот каждого поддерживают. Атлети мають усього кілька хвилин, щоб показати себе у всій красі. Судді кажуть, не просто обрати кращого. Тому оцінюватимуть не тільки красу тіла, але й артистизм спортсмена. Какого себя предоносит публике. Если он будет стоять на сцене и стесняться, то, естественно, он не победит. Но у него должен быть горящий взор, он должен показывать, он должен соревноваться, понимаете? Это как вид спорта тоже. Ну, представляет свое тело, которое он подготовил. Спершу з-поміж 11 спортсменів судді обирають шістку фіналістів, і лише троє з них стають призерами. Перше місце посів українець Володимир Бірук. Срібло дісталося росіянину, бронза – представникові Польщі. Сергій Ружицький, Жанна Дучак, Зіновій Автанас, новини, телеканал «Інтер», Тернопіль.